Карантинні штрафи. За час адаптивного карантину Держпродспоживслужба у Дніпропетровській області оштрафувала майже 200 підприємців регіону. Загалом перевірили понад 5 тисяч. Більшість кафе, салонів краси та магазинів таки дбають про безпеку відвідувачів. Карати доводиться лише злісних порушників, які ігнорують рекомендації перевіряльників, кажуть у службі. Добросовісні ж працівники частенько потерпають від відвідувачів, які не хочуть дотримуватись обмежень. Антисептики без маркування, хліб зі спільного кошика, відсутність масок – головні претензії представниці Держпродспоживслужби до магазинів та закладів громадського харчування. Я беру і контактую з тою паличкою, яка використовується для розмішування кави. Так? Тобто, чому вони у вас не в індивідуальних упаковках? Із соціальною дистанцією теж проблеми. Тут не дотримуються 1,5 метри дистанції між відвідувачами, тому ми вам рекомендуємо все-таки поновити це маркування. А тут продавчиня косметики без маски. Я зараз зняла маску тільки для того, щоб накраситися. Тобто я не можу краситися, якщо в мене буде пів лиця закрито. Використовуються засоби декоративної косметики багаторазового використання, скажімо так, без індивідуального пакування чи реалізуються без індивідуального пакування. Тому ми запропонували все ж таки не користуватись під час карантину декоративною косметикою для багаторазового використання відвідувачами. Нові умови роботи після самоізоляції не мед, зізнаються працівники. Що 2 години обробляють приміряльні каси, перевіряють температуру собі і відвідувачам, носять респіратори і часом воюють із покупцями, аби й вони одягали маски, розповідає продавчиня Альона. Спочатку, коли відкрились торгові центри, всі абсолютно покупці були в масках. Сейчас, к сожалению, наверное, каждый третий, каждый четвертый, ну, можете посмотреть по торговому центру, они ходят без масок. Точно так же и заходят в магазин. Поэтому, ну, озлоблены, потому что надоело уже, просто надоел карантин. Булочки, лаваші, пангушки, все запластиковано. Хліб знаходиться тут. На прохання відвідувача беремо щипчиками. Також заздалегідь пакують ложки та виделки. Встановили обмежувальні екрани, позначки, антисептики. Столики дезінфікують після кожного відвідувача. А деякі з них навіть температуру поміряти відмовляються. Ділиться керівниця закладу громадського харчування Юлія Шахрай. Таких, каже, доводиться випроваджувати. Запитують, чому вимірюють 2 рази. Тобто на вході в торговий центр вимірюють температуру і вимірюємо ми. Ми пояснюємо тим, що ми окремий заклад і згідно закону, постанов, ми також маємо дотримуватися. За словами Маргарити Малишевої, підприємців перевірятимуть і вночі, і у свята, допоки не скасують карантин. Галина Гусак, Максим Бодриченко. Новини на Д1.